Напружена боротьба, гучна підтримка фанів і небезпечне зіткнення. Саме у такому ритмі проходила гра третього туру чемпіонату Чернігівської області з футболу серед ветеранів. 5 вересня на стадіоні «Супутник» Прилуцький футбольний клуб «Ветеран» приймав гостей із Сосниці футбольний клуб «Вимпел Кудрівка». Свисток головного арбітра констатує початок гри. Попереду два тайми по 40 хвилин. Господарі поля активно почали наступати на ворота гостей із Сосниці. Одна із перших атак. Вінгер прилуцької команди прострілює вздовж воротарського майданчику. Удар, голкіпер на місці. Переживаємо, не можемо забити ніяк, але в принципі... Прилуцькі повинні сьогодні перемогти. Повинні. Вчора збірна порадувала, сьогодні повинні прилуцькі порадувати. Як думаєте, який рахунок буде? 2-1 на користь наших, мій прогноз. По грі кажеться, що Прилуки повинні сьогодні виграти. Повинні забити хоча б, як мінімум, один. А далі буде видно. Гра цікава. Гра, тобто, 50 на 50, тобто, спочатку поки радує. Далі, як буде, то будемо дивитися. Ваші прогнози? Прогнози, що Прилуки виграють 2-0. 3-0, 3-0 перемога. Мінімум. Прилуки вперед, ветеран перший. Трохи згодом ветеран Прилуки записали до свого активу небезпечний кутовий. Подача, боротьба на другому поверсі, м'яч знаходить гравця прилуцької команди, удар, оборонець команди гостей відводить небезпеку. Під кінець 40 хвилинки ветеран Прилуки все ж дотискає суперника, як наслідок гол. Закінчився тайм небезпечним зіткненням між гравцями обох команд. На стадіон «Супутник» прибула карета швидкої. Рахунок 1-0 на користь команди Прилук, перерва. Ну як тобі матч, які прогнози, як хлопці грають? Ну, хотілося б, щоб немножко краще грали, а так взагалі хорошо грають. Які твої прогнози, який рахунок буде? Ну, 2-1 або 3-1 може бути. В чию пользу? Прилуки побідять. Другий тайм. Свій характер продемонстрували гості із Сосниці. І прогноз юнака починає справджуватись. Стрімка контратака 2 в 3. Нападник Вимпел Кудрівка ось-ось вийде на рандеву з голкіпером. Та оборонець ветеран Прилуки грає не за правилами – пенальті. Голкіпер кут вгадав, але до м'яча не дотягнувся – 1-1. Та прилуцькі ветерани натиск не збавляли. Стандартне положення, подача, пожежа у штрафній. М'яч знаходить гравця, удар через себе, перекладина. Так, такого футболу чекали всі. Чергова атака, оборона гостей на місці. І знову небезпечно, удар, штанга, нападницьке чуття прилуцького гравця не підвело, удар... 2-1. Прилуки в азарті. Останні хвилини матчу ветеран Прилуки впевнено йде до перемоги. Стрімка атака, удар і м'яч від штанги залітає у ворота. 3-1. Знімальна група телеканалу Прилуки спілкується із автором першого забитого голу. Гра, в принципі, вся повністю вийшлася. Виграємо зараз 3-1. Важко, команда дуже хороша. В тому році ми з ними грали в фіналі, перемогли 2-1. Сьогодні перемагаємо поки що. Я думаю, доведемо до кінця цю гру. Як будете святкувати? Та ну як святкувати? На режимі не будемо святкувати. Будемо готуватися до наступних ігор. Наступний матч будемо, да, теж буде важка гра, буде команда Городня хороша. Ми минулорічний, по-моєму, полуфіналіст. І будемо приймати тут вдома. Так що запрошую вболівальників. Вболівальників на наступну гру. Тож констатуємо, ветеран Прилуки переміг Вимпел Кудрівка, Сосниця 3-1. Враженнями від матчу ділиться півзахисник гостей Ігор Мищенко. Ми розпитали його і про травму партнера, і про пенальті. Нападаючий нас пробрасував м'ячик, а защитник чуть не спів ззаді, я от якби там наступив на ножку, і точка там 100%. Гра дуже хороша була, якби Прилуки опитні ігрочки. Є пару-тройка ігроків, які пограли вищу лігу, прем'єр-лігу, тобто було складно з ними боротися. Ну, у нас грали ми своїм составом, сьогодні у нас усилення не приїхало. Ну, я думаю, вдома ми їм бой дамо, і якби хороша гра, головне, що без травм. В такому возрасті, як грає 35+, головне, що без травм. Передача, чоловік випригував наш, на другому етажі вони боролися, і наш би якби виграв з Прилуку. Ну, чисто ігрова ситуація, там і не нарушення, якби такого не було, вигравав м'яч, а цей просто продовжав движення і вийшовся удар просто этот самий. Щось відомо щодо стану? Якого... Ми ж наже була гра, ми нічого не знаємо. Ну, а там на полі якого характеру? Ну, травма треба буде зашивати, що то буде робити. Думаю, що гра така, ну, то є травма така, більш серйозна, там, сотрясення, я думаю, 100%. Буде. Тренерський штаб прилуцького клубу грою підопічних задоволений. Дійсно, дуже тяжка гра, зараз емоції переповнюють, але є результат. Ми перемогли, це дуже важливо, тому ми далі продовжуємо свою стезю, нам потрібно далі вигравати, щоб знову стати чемпіонами.
Дуже невдачно була наша минула гра, ми програли, але ми зараз в грі переграли. Я думаю, зараз, мабуть, найсильнішу команду нашого суперника. Тому я думаю, що готуємося далі, і я думаю, що в нас все буде добре. Настанови на сьогоднішній матч виконані? Чи, можливо, десь щось? Якщо є результат, значить настанови виконані, тому все добре. Який запал перед наступним матчем? На що у нас є, бачите, у нас дуже добра команда, у нас дуже добрі гравці, ми дуже добре настроєні, тому я думаю, у нас дуже велика підтримка, бачите, скільки вболівальників, дуже приємно, ми граємо для них, тому і фан-сектор у нас теж надійно. У нас тили закриті, значить, у нас все буде добре. Хочу відмітити, дуже гарна гра команди «Сосниці», дуже приємно, ми з ними в тому році грали, на виїзді ми в тому році програли, вдома виграли. Все, скажімо так, вдалося, тобто ми потихеньку по той грі, скажімо, робимо, скажімо, деякі кадрові зміни, тому що в нас в той грі було і вилучення, скажімо, один гравець нашої команди пропускав, тобто потрібно було думати тренерським штабом, тобто, ну, я вважаю так, якщо перемогли, значить, які перестанови, які робили, зробили вірно, тобто, а далі будемо дивитися по людям, це ж, скажімо так, хто зможе, не зможе, вдома це одне, а основне ще виїзди. Тобто, а виїзди у нас, як у нас три виїзди понад 200 кілометрів. Тобто, так що тяжко, по 3,5, по 4 години в автобусі, а потім виходить гра. Нічого, це гра. Тобто, головне без травм, основне. І їм же, це ж ми їдемо, і вони до нас переїжджають, так що це все гра. Нагадаємо, Прилуцький клуб вигравав чемпіонат ветеранів двічі поспіль – у 2019 та 2020 роках. Зараз вони посідають друге місце у турнірній таблиці. Наступний матч ветеран Прилуки заплановано на неділю 12 вересня. Гра проходитиме у Прилуках, прийматимемо гостей із Городні. Валерій Фурсо, Олександр Сова. Новини. Телеканал Прилуки.